Вітаємо вас, шановна громада. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ – це науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумської області. В студії доцент Сумського державного університету Олег Туляков. Шановне товариство, у нас в Сумській області живуть люди, які переїхали до нас з Донецької, Луганської області. Вони отримали назву «Внутрішнє переміщені особи», ВПО. І отже, є така нагальна проблема, важлива проблема – це адаптація цих людей до життя громад Сумської області. Ось ми про цю проблему вирішили сьогодні поговорити. Сьогодні наш співрозмовник Ніна Дмитрівна Світайла, завідувач кафедрою психології, політології та соціокультурних технологій Сумського державного університету. Також Ніна Дмитрівна, співголова Центру громадських ініціатив «Інтелект Сумчини». Доброго дня, Ніна Дмитрівна. Доброго дня всім. Ніна Дмитрівна, скажіть, будь ласка, які такі загальні є проблеми з внутрішньо переміщеними особами Сумської області? Бачите, можна говорити про загальні проблеми, але, як не дивно, проблема внутрішньопереміщених осіб, вона завжди якось, скажімо, виводить нас на конкретику, тому що ці люди різні. І якщо ми говоримо в цілому про проблему, про її гостроту, то, можливо, нашим сьогоднішнім глядачам буде здаватися, що ну чому ми говоримо про цю проблему ось на теренах Сумської області, якщо вона, можливо, не така актуальна. Насправді, мова йде дійсно про переміщених осіб. Ви сказали про Донецьку, про Луганську область, там, де прифронтові зони і з тимчасово окупованих територій. Ще у нас є і Крим, про який теж не треба забувати, і звідти якась частинка теж людей під'їжджає. Але, звичайно, це не стільки, скільки приїхало в Дніпропетровську, в Запорізьку, в Харківську області, але тим не менш на сьогодні в Сумській області більше 11 тисяч таких громадян, які на сьогодні вже приїхали. Це і сім'ї, це й окремі особи, і вони різні. І сім'ї з дітками, і без діток, і старшого покоління, і працездатного віку, і так далі. Тому на сьогоднішній день це питання є актуальним з декількох позицій. З точки зору адаптації цих людей, створення для них нормальних умов для їх життя, для роботи і так далі. З іншого боку, це їх адаптація, їх залучення до ринку праці, який на сьогодні потерпає від нестачі фахівців, і це питання можна обговорити. Це питання, власне, для підкріплення кадрового певних громад, тому що враження то таке, і в чому от ви сказали, тут я погоджуюсь, проблема найчастіше відносяться до цих людей, як до тих, які ось переїхали там ненадовго, щось тут нам, вибачте, трошки спокійно ситуацію будоражать і так далі. Ні. По-перше, ситуація може скластись так, що ці особи адаптуються в громаду і будуть працювати, і будуть корисними. З іншого боку, вони є громадянами України. Більше того, це їх вибір. Своїм переміщенням сюди вони продемонстрували свою, скажімо так, готовність, своє бажання жити в Україні, бути українцями, працювати на Україну і так далі. І нічого, крім підтримки, ці люди, чесно кажучи, не заслуговують. Так, є різні ситуації. Хтось приїхав і зарані фіксує, що я тут ненадовго перебуду і назад, і думає, що в цій ситуації кожен з нас так би поступив. Там залишилась частина значна життя, там залишилось житло, там залишилась робота, друзі і так далі. У людей різні ситуації. Тому проблема, як мінімум, стоїть в адаптації, у створенні умов і у розвитку, розбудові нашої уже тепер великої сумської громади з спільними зусиллями з тими, хто сюди приїхав. А Ніна Дмитрівна, ви є керівником проєкту «Програма по відновленню миру і діалогу для внутрішньопереміщених жінок». Назва проєкту «Голос жінки має силу». Проєкт реалізовується за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини та виконується громадською організацією «Фундація прав людини» та спільно з громадською організацією «Інтелект Сумщини». Розкажіть про цей проєкт. Цей проєкт є на сьогоднішній день таким знаковим взагалі для українського соціального простору, скажімо так. Знаковий з декількох причин. Значить, знаковий тому, що дійсно така велика увага привертається до проблем внутрішньопереміщених осіб і не просто ВПО, а жінок. Тому що значна частина тих, хто приїжджає, не тільки в Сумську область, це жінки, на них все-таки обов'язок дітей
і стареньких доглядати, і так далі. І це значна частина, і проблем у жіночої частини набагато більше. І в даному випадку зрозуміло, чому тоді і наша громадська організація, і університет співпраці, з яким ця громадська організація буде реалізовувати цей проєкт. У нас є спеціальність соціальна робота, спеціальність психологія. Ми нам будемо намагатися, скажімо так, включатися в цей проєкт. Наш гендерний ресурсний центр працював, тому зрозуміло, чому це за цей проєкт ми взялись і ми хочемо його виконувати. Але якщо конкретніше говорити про цей проєкт, то фактично ми, як область, підключилися до реалізації цього проєкту вже тільки на третій рік його існування, тому що до цього неповних два роки цей проєкт реалізувався виключно там у Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській областях. А зараз до нього долучилися ще і Сумська область, і ми раді цьому. Сьогодні проєкт, власне, реалізується в 7 областях. Це ще Чернівецька область, і Закарпатська область, це і, от я сказала, Сумська, Київська, Харківська, Дніпропетровська і Запорізька області. І те, що проєкт буде реалізуватись на теренах нашої області, я розцінюю виключно як той плюс. Чому? Тому що його важливість на сьогодні – це формування відповідного ставлення до внутрішньопереміщених осіб всередині громади, розуміння, скажімо так, того, наскільки для стабільності регіону взагалі важливою є така адаптація і максимальне використання ресурсів тих, які прибувають для розвитку нашої території, нашої області, наших людей в кінці кінців. Давайте зараз послухаємо Марину Андрієнка, це учасниця проєкту, фахівець регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Непосредственно ми, як регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, надаємо безоплатну вторинну правову допомогу особам внутрішньопереміщеним, як в цивільних, так і кримінальних справах. На сьогоднішній день, після пройшовши першу школу «Голос жінки має силу», ми вибрали 5 найактуальніших справ і будемо проводити адвокаційну кампанію, направлену на захист прав безпосередньо ВПО. Плануємо заходи проводити від початку, від круглого столу обговорення, так скажемо, досудового врегулювання спору, до вже пікетів. Тобто плануємо широку масштабну таку акцію проводити направлену на захист осіб. Скажіть, будь ласка, оцей аспект правозахисний, ну, Марина його розповіла, його сутність, а які ще аспекти, які би цікаві? Ну, ми зрозуміли, що жінки внутрішньо переміщені особи є цільовою аудиторією проєкту. А які ще аспекти? Так, в даному випадку мова йде про те, що сам проєкт починався, і кожен етап цього проєкту починається з серії таких навчань-тренінгів. Чому? Тому що, власне, от і в Сумській області, при тому, що у нас є величезний кадровий потенціал не лише в університетах, і в державних службах, в соціальних різного спрямування інституціях і так далі. Але цей проєкт є специфічним якраз з точки зору необхідності поєднання декількох складових, які вимагають ще трошки іншого підходу, іншої точки зору на цю позицію. Тому от Марина, яка була учасницею одного з такого тренінгу, якраз де правозахисні такі технології відпрацьовувались, потім ще технології блогерства, арт-терапії і технології, скажімо так, по налагодженню комунікацій. У проєкту є декілька складових. Одна складова – це, скажімо так, правозахисна. І ми бачимо конкретні проблеми, це можуть бути конкретні, скажімо так, справи, які йдуть до суду, не йдуть до суду, але є необхідність вирішити це питання у правовій площині, тому що на сьогоднішній день воно просто не вирішується. І через те, там, де є відповідні документи, нормативна база, зарубіжний досвід і так далі, його треба вивчати, його треба використовувати, його треба імплементувати і його треба, в принципі, адаптувати до наших сьогоднішніх реалій, тому що інколи ми просто не знаємо, що це питання може вирішити так. І якщо не знають, не завжди знають фахівці, то важко сказати про те, наскільки з цим ознайомлені ті люди, які безпосередньо від цієї проблеми потерпають. Це може бути і втрата документів, і те, що архіви якісь
пропали, згоріли і так далі. Це може бути питання перетину кордону, це може бути питання соціальних виплат, це може бути, скажімо так, питання права на житло тимчасово, яким чином, хто за які борги платить. Це багато тих проблем, з якими ми навіть не здогадуємося, стикаються ці люди, які, скажімо так, ну, в такій критичній ситуації покинули свої домівки. Інша складова проєкту – це блогерська. Тобто формування, ми кажемо про необхідність формування відповідного, скажімо так, простору інформаційного, але вже віртуального, де може бути з одного боку пошук підтримки, пошук інформації, пошук соціальної, скажімо, спільноти, з якою можна обговорити ті питання, які, можливо, ну, скажімо так, ну, не завжди чи до мене, чи до вас звернеться людина, яка знає, що в нас нема такого досвіду, я такого не переживав чи не переживала і так далі. Тобто це ще одна складова. І для цього дійсно в кожній області формується така спільнота, яка буде підтримувати, яка буде в соціальних мережах, з одного боку, просувати ідеї проєкту, тематику, проблематику, формувати, скажімо, відповідне позитивне ставлення і масу інших питань. І третя складова, я б її сказала окремо соціально-інформаційна. Чому? Тому що, в принципі, ми повинні взагалі інформувати нашу спільноту, нас, сумчан, про те, що ці люди є, що ці люди є корисними, що досвід цих людей у вирішенні конкретного житлового питання і так далі, підведе і нас до розуміння власної значимості і значимості правозахисних механізмів. Якщо ми кажемо все-таки, це ще один такий пласт проблематики, яку відкриває цей проєкт, якщо ми кажемо, що ми країна європейська, то саме ці традиції вирішення питань через в правовому полі, через різноманітні адвокаційні компанії, через законодавство, через внесення змін в законодавство і так далі. Тому і пересікається, ось тут коло з моєї точки зору замикається, що те, що ми сказали про правозахист на початку, закінчується іншим. Готовність суспільства до підтримки, до адвокації оцих питань в широкому розумінні. Тому що захищаючи права внутрішньо переміщених осіб, ми фактично захищаємо свої власні права. Ми формуємо у нашому суспільстві і цьому значимість громадського руху насправді відповідне середовище для сприйняття цього, що не нахрапом, не хто сильніший, не пострілами, не кулями, не гарматами і так далі, а виключно в правовому полі, але ми формуємо отаку нову свідомість, отакі правила гри. Я думаю, що у зв'язку із змістом цієї діяльності зараз можна надати слово Євгену Фоміну, це засновник та директор громадської організації «Фундація прав людини». Ця громадська організація супроводжує проєкт разом з вами. А також він організатор національних радіомарафонів «Ukrainians», у минулому радіоведучий «Європа Плюс», АВ Радіо і «Новий день». Давайте послухаємо. Это второй год проекта «Голос женщины, моя сила» в оригинале «Women Voices Count». Если кратко, мы учим, как стать блогером, или то есть те самые драйверы перемен, те амбассадоры, которые хотят в обществе не только... Ну, круглые столы, безусловно, важны, но на круглом столе есть ограниченное количество людей, которые только об этом и знают. И получается, что некая адвокация происходит кухонным таким способом. И это неплохо, не хорошо, но просто мир стал квантовый, и мы понимаем, что перемены в обществе зависят от того, как ты экспортируешь эту мысль. И в прошлом году, когда «Голос женки» мы впервые попробовали, мы подготовили порядка 500 блогеров, которые на сегодня мы оцениваем, где-то 250 еженедельно пишут. И теперь представьте просто мысль. Вот на любой телеканал, на любой газету или так, можно повлиять. То есть, ну, олигархат, это не важно. Суть в том, что есть, все равно есть владелец, есть директор, и это можно как-то все, если при желании. Но повлиять на 1000 блогеров гораздо сложнее, если невозможно. Поэтому мы понимаем, что в прошлом году у нас появилась такая идея под названием «Я медиа». Вот есть некий журналист, если когда есть тебе что сказать, то есть, если кратко, то есть некий пример Ксении Собчак. Вот это человек, который эманирует, я люблю это слово, транслирует определенную мысль, и на нее повлиять достаточно сложно. И буквально быстрый пример, которого мы не ожидали. В прошлом году Новомосковск, Днепропетровская область, наша студентка прошла обучение и попала на бюджетную комиссию местного совета, где услышала, что 2 миллиона гривен будет потрачено на реставрацию церкви.
Она говорит, ну каким, собственно, боком мы должны за наши денежки реставрировать церковь? И она приходит домой и пишет пост. Это все, как мы учили, меньше критикуй, больше предлагай, пишет пост. И в конце пишет. А между прочим, в нашем городе нет маммографа. И дописывает, господа депутаты, мужчины, у вас есть кореевожжённые, рано или поздно вам понадобится медицинская помощь. Но может быть поздно. И ставит три точки. Чтобы долго не рассказывать, значит, через 3 месяца появился маммограф в городе. И он сегодня спасает жизни. Это, безусловно, красивая история Золушки, но история реального человека, реальный, который одним блогом. И я всегда заканчиваю эту историю следующей идеей. Вот представьте Лондон, беженец там из Сирии, например, которая приехала, не знаю, там, и она своим блогом смогла повлиять там, на лордов? Наверное же нет. В Украине это стало возможным. Это о чем говорит? Что украинская власть на самом деле более открыта, что мы менее консервативны, и что перемены на самом-то деле гораздо более возможны, нежели нам кажется. Поэтому если тебе есть что сказать, ты берешь в красивую, как мы учим, тильду используй, фоточки, там, и делаем это красиво, и когда читабельно, и ты понимаешь, что твои читатели хотят быть проинформированы. Битвы экстрасенсов здесь нет. Мы не можем знать, что было бы, если бы ты об этом не рассказал. Расскажи то, что тебя беспокоит, и повлияй на жителей вокруг себя. Это кратко. Як ми бачимо, розумна, я би навіть сказав, така харизматична особистість. От, ну, Ніна Дмитрівна, те, що говорять люди про внутрішніх переміщених осіб, ну наші там, жителі Сумської області, вони говорять різне. Хтось дійсно ну, розуміє, хтось поділяє позитивні точки зору щодо цього, ну а хтось, ну можна одним словом це сказати, понаїхали. Да? От, чи дійсно є підстави для того, щоб ось так негативно відноситись до цих людей, внутрішньо переміщених осіб? Те питання, яке ви поставили, дійсно ще раз підкреслює важливість цього проєкту з його такою інформаційною, просвітницькою ще додатковою складовою і масованим таким, скажімо так, вторгненням в інформаційний простір області. Тому що насправді внутрішньо переміщені особи – це і люди з вищою освітою, і люди з середньою освітою, і фахівці, і жінки, і чоловіки з певним досвідом. І нічого більш позитивного для нашої області, яка на сьогодні потерпає через значне демографічне навантаження. Ми знаємо, що наша область катастрофічно старіє, що у нас на сьогодні катастрофічно не вистачає робочої сили. Це видимість така на сьогодні є, якщо ми з одного боку тільки дивимося, що в нас високий рівень безробіття. Але якщо ви зайдете в будь-який центр зайнятості, ви бачите, нам не вистачає таких фахівців, от, а приїжджають також і фахівці. Це ті люди, які можуть принести сюди знову таки іншу трошечки, можливо, культуру, от, яка для буде у, скажімо так, поєднанні з існуючими уже певними підходами до вирішення питань. Це вирішення кадрової і управлінської менеджерської ситуації для багатьох підприємств, для багатьох громад, які сьогодні приймають. Тому що от так вийшло, що значна частина тих переміщених осіб, вона зосереджена у нас в Сумах і у північних районах області. Але є на різних територіях. І питання у нас на сьогоднішній день стоїть, власне, в тому, щоб використати цей потенціал. Тому якщо ми будемо тільки казати, вибачте, таке слово, як використати його понаїхалі, то це момент. Але це абсолютно не відповідає інтересам області із соціальної точки зору, із соціально-економічної точки зору, тим більше, тому що на сьогоднішній день ми потребуємо ще і цих фахівців, і цих людей, тому що так, соціальні питання взагалі треба вирішувати. Вони не стали більш гострими, ніж були до цього. От. Багато проблем і так мають такий рівень гостроти, що, можливо, на сьогодні переміщені особи дозволять акцентувати увагу, побачити, знайти механізми. І для цього і будуть існувати оці адвокаційні кампанії, для цього будуть існувати правозахисні різні, скажімо так, і круглі столи, і блог-кафе у нас будуть, і будуть у нас обговорення і дискусії і так далі, тому що, ну, в кінці кінців, від того, що жінка важко працює, хіба є різниця, чи вона внутрішньо переміщена, чи ні.
Але ж є і земельні питання є, і їх треба вирішувати. Тому на сьогоднішній день це питання, скоріше, адаптації, це питання розуміння і це питання розумного розпорядження тими ресурсами, які на сьогодні в область приходять. А якщо ми не зможемо цього зробити, то ми загострення питань побачимо. Ну, мій досвід фрагментарного спілкування з внутрішньопереміщеними особами, до мене вони звернулися, і я на свій подив побачив, що я їм дійсно можу допомогти, і мені це не складно. Просто питання було в тому, у бажанні допомогти, у комунікації. І я от відчуваю, що ці люди потребують нашої не те, що уваги, а просто людського ставлення з розумінням до них і бажання допомогти. Чи правильно має таке фрагментарне враження? Чи дійсно тут якийсь дуже важливий є емотивний аспект саме в комунікації з цими людьми? Значить, цілком слушно сказали, я би додала сюди що. У більшості випадків ми самі себе, незалежно від конкретної людини, яка до нас звернулася чи не звернулася, сьогодні вже починаємо вести, так мовити, емоційно захищаючись від оцих проблем. Ну, скажімо так, десь і не дуже хочеться дивитись, де там стріляють, де там що і так далі. І тільки час від часу отакий шок від того, що знову хтось загинув, воно десь всередині ми глушимо в собі це, тому що, чесно кажучи, і суспільство трошки втомилося. Точно так же ми втомилися і від тих проблем, і емоційно ми захищаємося. Тут, вибачте, і своїх проблем вистачає, а тут і ще. Ось тут і треба громадські організації, які, в принципі, збирають людей небайдужих. Тут і треба соціальні працівники іншого покоління, нового покоління, які повинні сказати, так, немає в державі грошей, але ми вміємо шукати, допомагати, формувати спільноти, власними зусиллями об'єднуватись і так далі. Оце важливий момент. Але ситуація тут яка? Якщо би ми поставили себе хоч на якийсь момент, ну давайте собі, не дай Боже, як кажуть, уявити, що людина працювала в 40 років, ледве-ледве стала на ноги ось тут, наче все є, і можна тепер, як кажуть, у нас же ж людина біжить-біжить, а потім бореться-бореться, а потім наче хоче жити, а тепер тут немає ні житла, ні квартири. Не дай Боже, родичі на іншому боці. Втрачено те, що людину робило людиною. Пам'ятаєте, як Екзюпері писав, чоловік багат своїми відношеннями. Оці всі, скажімо так, спільноти розірвалися. У деяких бізнес відібрали. Так, у кого бізнес, у кого квартиру, робоче місце, взагалі територію проживання, власне, ту доріжку, по якій в школу ходив, вона для нас теж дорога для кожного у спогадах там і так далі. І зараз це немає. І тому ці люди, які тут, вони насправді, якщо вони сюди переїхали, значить, вони шукають нову спільноту, шукають щось і так далі, і вони готові працювати, тому що, власне, їм треба заново ставати на ноги. І їм треба допомагати, тому що ці люди мотивовані працювати. У більшості своїх. Я не можу зараз сказати, дуже важко говорити про всіх, про кожного окремо, тому що є ті, які просто приїжджають сюди пенсію отримати і знову їхати так і так далі. Але є якась частина, ми не будемо формувати зараз і підтримувати стереотипні уявлення. Але якщо є люди, які готові тут працювати в громаді, то треба, скажімо так, з ними дійсно знаходити контакт, адаптувати, і якраз на це наш проєкт направлений. Ще один такий цікавий фрагмент. Я не був учасником цього епізоду, просто знаю, що він мав місце. Що приїхали люди, і вони відшукали мого приятеля, який був другом голови сільради, щоб цей мій приятель попросив голову сільради вказати цим людям, де така хата, яка, знаєте, у селі, у селах буває, ну, хата, де ніхто не живе, щоб вони туди оселилися. Вони туди оселилися, і вони там живуть, і нормально, ну, скажімо так, живуть. Цікаво, напряму до влади не пішли, бо сприймають все ж таки владу з огляду на ту ситуацію, розумієте? І отут я б це на розвиток вашої тези про важливість діяльності громадських організацій, для того, щоб дійсно їх адаптувати, цих людей, щоб вони тут нормально себе почували. Я дуже дякую, що ви сьогодні були у нас в студії. Сьогодні, я думаю, відбулася така цікава розмова, яка пов'язана не тільки з ситуацією з внутрішньо переміщеними особами, але пов'язана і з аспектами моралі, співчуття, ну, з такими цінностями, які є вічні і на яких
будується будь-яке суспільство. Шановне товариство, сьогодні з Ніною Дмитрівною Світайло ми говорили про проблеми внутрішньо переміщених осіб Сумської області. Сподіваємося, що вам було цікаво. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення.